На цій ділянці фронту від захисників Волноваського району до позиції ворога майже 2 кілометри. Між ними населений пункт, назву якого у штабі поки що не розголошують. Той розташований у так званій сірій зоні. Армійці помітили, окупанти заходять в село і звідти ведуть обстріли. Щоб перевірити інформацію, туди вирушають спецпризначенці. Бійці сил спеціальних операцій рухаються слід у слід. Навколо безліч протипіхотних мін, встановлених ворогом. Усі підступи з українського боку заміновані окупантами. Це міни Російської Федерації, міни ПМН-2 і ПМН-3. Ці міни запрещені Женевською конвенцією. Було знайдено 7 штук, це тільки ті, що знайшли на одній тропинці. Встановлювали явно професіонали, тому що по характеру установки можна було зрозуміти, що замінировані конкретні проходи між деревнями. Також була знайдена міна МОН-50. По всій видимості вона стояла в управляємому варіанті, але під нею були 4 міни ПМН-2, для того, щоб не могли зняти цю МОН-50. Саме село в низині. Поруч – панівна висота, яку утримує ворог. Тут дуже великий перепад висот. Ми чуємо навіть голоси зі своїх позицій, які знаходяться на відстані 800 метрів. Тому так само противник може почути нас, якщо ми будемо тут дуже голосно розмовляти. Ми стараємось розмовляти лише по радіостанції і якомога тихше. У селі до війни мешкало до сотні мешканців. Від початку бойових дій люди звідси виїхали. Окупанти населений пункт використовували для обстрілів позиції об'єднаних сил, а у порожніх хатах оселилися бойовики. Була це їхня позиція, да? Вони займалися тут около 6 домів. Тому як вокруг цих 6 домів погреба були готові для того, щоб там прятатися, допустимо, від якогось обстрілу. Жили вони в домах і в погребах. Дуже велика кількість знайдено різні сухпайки. Визначили, що це сухпайки з Збройних сил Російської Федерації, тому що місце виготовлення цих сухпайків переважно Російська Федерація, так там Пенза, Москва, тобто різні місця. І написано, що не для продажу. Щоб убезпечити піхотинців від постійних провокацій, спецпризначенці унеможливили прохід до села окупантів. Проте на тому, кажуть, не зупиняться. Ми сюди зайшли для того, щоб якщо піде наступлення з тої сторони, з боку сепаратистів, були вже підготовлені позиції для наших військ, для відбиття їхнього наступлення. В дальнейшем і продвіження в їхню глибину, зайняття їхніх позицій. Петро Ковальов, Вікторія Ковальова, Донецька область, 5 канал.